Це сталося. Великобританія залишила Євросоюз. Минула ніч прийшла під радісні крики прихильників Брекзиту та сумні співи його противників. Як відзначили цю історичну подію, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Зворотний відлік до Брекзиту. Останні секунди членства в Євросоюзі відраховує годинник на стіні резиденції прем'єра на Даунінг-стрит 10. А за кількасот метрів біля парламенту тисячі людей чекають заповітного часу. Так закінчується майже півстолітній союз Лондона і Брюсселя. Сльози радості, обійми та вигуки полегшення. Тут зібралися люди з різних куточків країни. На цей момент вони чекали з 2016 року. Після референдуму встигли змінити трьох прем'єр-міністрів, провести тисячі годин переговорів і зірвати два дедлайни. Нарешті ми самі зможемо вирішувати свою долю, і тепер у нашого уряду більше не буде відмовок на кшталт «Ой, це не ми, це європейський закон». Тепер усе вирішується у нашій країні. 3,5 роки влада ігнорувала нас. Мовляв, вони не знали, за що голосували. Ні, ми всі чудово знали, за що голосували. І нарешті демократія перемогла. Гучні гуляння проходили і в багатьох пабах країни. Щоправда, святковою ця ніч була не для всіх. Противники Брекзиту не проводили багатотисячних акцій у Лондоні, але у скорботі більшість містян. Брекзит ніколи не був популярним у багатонаціональній столиці. Мене переповнює відчуття смутку і розчарування, адже я завжди був проєвропейцем і сподівався, що за ці роки після референдуму щось зміниться. Спостерігати за тим, як Британія залишає ЄС, надзвичайно сумно. А от у Шотландії противники Брекзиту влаштували скорботну зустріч. Біля парламенту провели поминальну службу і дружно заспівали шотландську народну пісню, якою традиційно прощаються зі старим роком. Брекзит надав нового поштовху Шотландії, щоби відокремитися від Великої Британії. І місцева влада робить усе можливе, аби знову провести референдум щодо незалежності. А далі Единбург збирається проситися назад до європейської сім'ї. Не раді Брекзиту й у Північній Ірландії. Тут у ніч виходу з ЄС влаштували акцію протесту. Ми виходимо з ЄС проти нашої волі, а угода з Брекситу – лише тимчасове рішення, запобіжний захід. Справжні важливі зміни розпочнуться наступного року. У Північній Ірландії чекають найбільше змін після Брекзиту, адже цей регіон межує з Ірландією, яка залишається членом ЄС. І їхнє подальше співіснування на одному острові досі не до кінця зрозуміле. Зараз Британія та Євросоюз нагадують подружжя, яке формально розлучилося, але продовжує жити у одному будинку. Адже ще до кінця року Лондон фактично залишатиметься у ЄС, коритиметься усім європейським законам, щоправда, без права голосу. Тож жодних серйозних наслідків Брекзиту британці не відчують ані сьогодні, ані найближчим часом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».